Вітаю, 20.30. На каналі «Я Поділля» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Чим запам'ятається нам понеділок, 22 червня? Дивимося далі. Через щоденні зливи вулиці кількох мікрорайонів обласного центру перетворюються на водойми. Чи можливо зарадити затопленню міських кварталів? Вечір спомин до Дня скорботи та вшанування пам'яті жертв Другої світової війни влаштували Хмельницькі обласні універсальні книгозбірні. Мідний браслет часів Київської Русі знайшли археологи в Меджибожі. Через сильні дощі у Хмельницькому на кількох вулицях затопило підвали та квартири на першому поверсі. Це здебільшого вулиці, які розташовані в низині. Мікрорайон Гречани, вулиця Зарічанська та речовий ринок на Львівському шосе. Про це Суспільному розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Віталій Гурський. Подробиці в сюжеті Андрія Гуменного. Під час сильних дощів на вулиці Старокостянтинівське шосе, що у Хмельницькому, вода підтоплює під'їзди, підвали та навіть квартири на першому поверсі, розповідає голова ОСББ будинків на вулиці Старокостянтинівське шосе 5/4 Володимир Нарожний. На сьогоднішній день нас постійно підтоплює. Напротязі 2 років ми неодноразово зверталися до міста з листами, з проханням, зверталися до забудовника, але наша проблема не вирішується. Після сильних опадів вода заливає нашу прибудинкову територію, заливає обідний канал і частково підтоплює наші будинки. Володимир Нарожний додає, територію будинку підтоплює навіть при незначному дощі. Проблема не тільки в тому, що, наприклад, не стікається і каналізація, а питання в тому, що її немає куди стікати. Той канал наявний, який є на сьогоднішній день біля нашого будинку, він переповнений. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради Віталій Гурський пояснює, така проблема виникла в першу чергу через планування міста. Значна частина заселеного міста знаходиться в низменній частині, в низовині. Ми мусимо терпіти в той період, поки не зійде вода, не стече вона з річок, не понесе рівень, тоді витікає з трупів, забирається з всіх вулиць. Більше підтоплень стало із масовою забудовою Хмельницького. Та ж сама вулиця Зарічанська, яка сприймає води з цього масиву, від проспекту Міра починаючи до вулиці Зарічанської, йде забудова, що раніше менше забудована була, це все, весь той масив. Частина води уходила ґрунт. Аби вирішити щорічну проблему із затопленням вулиць у Хмельницькому, потрібно будувати новий колектор. Потрібно будувати новий колектор великого діаметра, десь не менше 1,5 або 2 колектора по 1,5 метра. Для того, щоб всі ці води сприйняти, потрібно і будувати очисні споруди, тому що дуже великий поток води йде, несе на мулу і все це попадає в наші річки. Андрій Гуменний, Віктор Кривий, новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині станом на цю годину від учора не зафіксовано нових випадків захворювання на COVID-19. Одна людина одужала – це житель міста Нетішин. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, від початку пандемії на Хмельниччині офіційно зареєстровано 622 випадки захворювання. З них 494 особи одужали, 15 померли. Основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання не планують переносити. Розпочнеться тестування 25 червня з математики. Про це Суспільному розповів директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Кузьменко. За його словами, оскільки пробне ЗНО цьогоріч відбулося в онлайн-режимі, компенсують витрачені гроші учасникам. Геннадій Кузьменко додає, учасники основної сесії ЗНО повинні при собі мати відповідний пакет документів. Всі учасники зовнішнього незалежного оцінювання, вони мають роздрукувати запрошення перепустка, і там є певна інформація. В першу чергу, як в попередні роки, документ, паспортний документ, який засвідчує особу, сертифікат учасника, ручка з чорною пастою, це зрозуміло. Ми наголошуємо, пляшечка з прозорою водою. Питний режим вирішує кожен індивідуально. Індивідуальна пляшечка і маска. Геннадій Кузьменко додає, якщо учасник тестування чи залучені працівники будуть без масок, на вході до пункту здачі ЗНО їм видадуть індивідуальний засіб захисту. Вечір спомин до Дня скорботи та вшанування пам'яті жертв Другої світової війни влаштували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Цей захід став продовженням вшанування пам'яті після покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам, каже голова Ради обласної організації ветеранів України Володимир Купратий. Додає, учасники бойових дій та ветерани Другої світової війни ділилися спогадами про фронтові часи. На заході побувала наша знімальна група.
На захід завітали учасники бойових дій та ветерани Другої світової війни, дехто з яких пройшов її від початку і до кінця, розповідає голова Ради обласної організації ветеранів України Володимир Купратий. Ми згадуємо про те, що область знаходилась під окупацією німецько-фашистських загарбників протягом 1011 днів. На території області було замучено і розстріляно за цей період 478 тисяч осіб. З них 218 тисяч – це мирних жителів, а решта – учасники – це полонені військовослужбовці. 35 років тому, коли створювалася організація ветеранів, в області налічувалося 60 тисяч учасників Другої світової війни, каже Володимир Купратий. Нині ця цифра складає 35 тисяч. Ми повинні забезпечити зв'язок поколінь і тих, хто були учасниками Великої Вітчизняної війни, і тих, хто період афганських подій зробив, і тих, хто на сьогоднішній день на сході України відстоює інтереси нашої батьківщини України. На захід завітав один з найстаріших ветеранів Другої світової війни – 97-річний Зельман Єлевич, який у 1941 році, будучи курсантом Київського військового училища зв'язку, пішов на фронт. Об'явили тривогу. Оголосили тривогу. І тільки коли ми вишикувалися зі зброєю, ми в броварах були, сказали, що бомблять Київ. Ми на телеграф пішли, бо знали азбуку Морзе, допомагали телеграфістам. Через кілька днів училище евакуували, і ми опинилися під Москвою. Ветеран додає, пройшов всю війну, має 5 осколкових поранень, один з осколків досі нагадує про війну. Дійшов до Берліну, де 7 травня 1945 року відбулася зустріч радянських та американських військ. У мене 8 орденів. У мене є 8 орденів. 3 ордени Червоної зірки, 3 ордени Вітчизняної війни. З них один орден другого ступеню і 2 ордени першого ступеню. І 2 ордени Богдана Хмельницького. Маю медалі за відвагу, за бойові заслуги, за звільнення міст Москви, Варшави і Берліну. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Мідний браслет часів Київської Руси знайшли під час археологічних розкопок у Меджибожі. Про це розповів науковий співробітник сектору археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж Антон Барановський. За словами науковця, браслетові щонайменше 700 років – це 11-13 століття нашої ери. Подробиці в сюжеті Михайла Жили. Так виглядає браслет часів Київської Русі. Знахідку виявили на глибині 4 метри під час архітектурно-археологічних досліджень на території Меджибіжського замку, каже науковий співробітник Антон Барановський. Засипці чорним ґрунтом, в якому дуже багато було знайдено києво-руського матеріалу, в основному кераміки, було також знайдено мідний браслет, вірогідно також києво-руського часу. Він має на собі орнамент у вигляді невеличких кружочків. Зараз він потребує невеличкої очистки і реставрації. Саме він був знайдений, скоріш за все, в траншеї, яка була викопана під стіну палацу. Під час архітектурно-археологічних досліджень науковців натрапили на стіну, якої на жодних картах і планах досі не бачили, каже завідувач сектором археології заповідника Межибіж Віктор Вєтров. Під час розкопок цієї стіни і був знайдений браслет, додає археолог. Спочатку були знайдені поперечні кладки, які відставали від фасада приблизно на 2 метри. Спочатку одна, потім друга. Ми зрозуміли, що це така системна конструкція. І далі шурфуванням знайшли ще 7 таких кладок. За словами Віктора Вєтрова, стіна була схована під брусчаткою 18-19 століття. Ці кладки були зроблені для того, щоб додати стабільності фасадної стіні палацу. Обратний фасад південний закріплений контрфорсами. Тут такої можливості не було, тому для стабілізації фасаду були поставлені ці кладки, умовно кажучи, контрфорси, і закриті стіною, яка йде вздовж фасаду. Утворилась така ячеїста конструкція, яку засипали ґрунтом для того, щоб більш точно сказати, нам потрібно зсередини розкопати повністю одну ячейку, а потім розкопати так само цю стіну ззовні.
для того, щоб подивитися, які нашарування в нас тут є зовнішні частини. Но, скоріш за все, вона відноситься до 16-17 століття. Під час архітектурно-археологічних досліджень стіни також була знайдена велика кількість кераміки 16 століття, часів Київської Русі, та кераміка датована трипільською культурою. Це 3-5 століття до нашої ери, каже Віктор Вєтров. Знайдений браслет планують реставрувати та детально дослідити. Потім прикраса перейде до музейних фондів. Михайло Жило, Олександр Горішевський, новини на Суспільному. Хмельниччина. Глиняні макітри, тарілки, глечики і таці виготовляє в майстерні, облаштовані в сільській хаті, житель Дунаєвець Ігор Шаргорін. Гончарство він заробляє на прожиття своїй родині 8 років і, каже, село Рахнівку обрав за кількома критеріями, один з яких – безкоштовна теракотова глина, яку, розповідає, гріх не використовувати для виготовлення екологічного посуду. Гончарами застали в майстерні за роботою. Гончар закінчує виготовляти глиняний сервіз на 18 персон з 80 предметів, куди входять супниця, пляшки, горщики, таці, миски й тарілки, чашки, чарки та інший посуд. Наразі береться робити глечика. Замочену й вимішану глину з місцевого родовища довго б'є руками, щоб не залишилося бульбашок, та кладе на гончарний круг. Позганяєш кружочок. Посуду за день гончар виготовляє чимало. Каже, має для цього мотивацію. Сім'я. Три дівчинки і жінка, то продуктивність має бути велика. На відпочинок немає часу. Який саме посуд виготовляти, залежить від сезону, розповідає чоловік. Весна-літо більш замовляє зараз от, і сервізи, і дечки для запікання. Зимовий період більш макітри замовляють. Глиняний посуд майстер замовляє здебільшого українські заклади харчування, хоча, каже гончар, приходять та приїздять селяни, які хочуть купити собі одного горщика чи дечку. Молоко довше не скисає і більше сметани. Не, я не знаю, чому це. Чи це так є насправді. В моїй дечці, хто би не підходив, ви знаєте, от взяла дечку, ще бере каструльку. Ну ні в чому таке не їла. Говорю шваром, наприклад, він каже, та мені немає різниці. Чи черівка, чи цей. Довше тримає тепло, грубі стінки, воно дає температуру. Два часа на столі, страва стоїть тепла. На всі вироби, доки вони ще вологі, гончар ставить свій підпис. Так, розповідає, люди знатимуть, що її чашки питимуть каву та в чиїй макітрі тертимуть мак. Каже, дружина користується макітрою не один рік. Я приніс додому макітру, вона 6 років вже в ній тре. Саме макітри, розповідає майстер, його найбільша гордість. З макітр він починав працювати як гончар і на них найбільше практикувався. Кожну він оздоблює візерунками, деякі випалює в молоці для чорного кольору. Та, каже, головне не ззовні, а всередині, бо там спеціальне екологічне напилення для створення шершавості поверхні. У мене є спеціальний пісок, знайдений, показаний людиною, яка працювала там 50 років назад, і я його от, по їхній технології наношу сюди в макітру. У мене макітра гарно випалена, воно все одне ціле, вона не сипеться. За словами гончара, цим ремеслом можна заробити собі на життя. Я навіть будую будинок. У мене майстерня офіційна, і налоги плачу, і тому подобне. Я людям завжди говорю, цим ви будете заробляти краще, ніж за границею. Покладів червонуватої глини в Рахнівці та всьому Дунаєвецькому районі вистачить на довгі роки, вважає чоловік. Я думаю, що глини хватить, напевно, всім жителям, якби всі працювали. Так що один КАМАЗ, чи той, що везе на Хмельницький глину, це гончарові на 2-3 роки працювати. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наше позавершено. До зустрічі завтра.